Умови праці у сільського медика завжди були непростими. Ненормований день, відсутність усіх медикаментів та засобів, а ще постійні нічні виклики. А після хвилі так званої медичної реформи чимало медпрацівників на селі залишилися, як то кажуть, за бортом. Оскільки ФАПи у селах, де є мало населення, стали закривати. У селі Ратнів переконані, медик має бути, бо ж ситуації різні. Інколи вчасно надана перша медична допомога рятує життя. Тож свій ФАП від закриття вони вберегли. Про медицину на селі у наступному сюжеті. Софія Смаль – місцевий доктор Хаус. За плечима 46 років медичного стажу. Саме вона надає першу невідкладну допомогу мешканцям села Ратнів до приїзду швидкої, яка, як розповідають мешканці, сюди доїжджає за 10-15 хвилин. Софія Смаль переконана, хоча до них і приїздить сімейний лікар з сусіднього населеного пункту, одначе медик на селі повинен бути, бо ж ситуації бувають різні. Є сімейний лікар, але я рахую, що фельдшерів треба на селах. Субота, неділя, вечір – то життя. Простий елементарний приклад. Бджолавку села людину – шок. Вони добігли до мене, і вже спазми, вже задихається, вже набрик такий. І вдома всі ліки завжди є, сумка. І так живемо з своїми людьми. Додає, інколи люди за допомогою приходять навіть до неї додому. У мене ніколи двері в хаті не закриті. І ніч, і день, і різні є ситуації, травми. А що ваші рідні на це говорять, що так двері? Ну, вони вже так привикли до того. Приймає пацієнтів пані Софія і в приміщенні ФАПу, чи то ПАК Ратнівського пункту здоров'я, який відноситься до медичного центру села Боратин. Тут працює ще й стоматолог. Саме це приміщення Софія Смаль разом з іншими однодумцями відстояла від закриття у зв'язку з так званою медреформою. Ратнівчани кажуть, добре, що є ФАП, але бідкаються, немає аптечних пунктів, а їздити за таблетками до Луцька невигідно. Хотіли закрити. А отако, як щось, і так далеко їхати, ну, якщо машина є, то, ну, правда, швидкі доїжджають вже, якщо вже... Сюди врати, так? Сюди, так. Приїжджають 15-20 хвилин, і швидка вже на місці. Це, оцього не однімо, це нормально. А хотіли закривати, ну, що тут відкрити, папа, що ж, як не дають ні медикаменти, нічого. Ну, подивиться вона, подивиться, все одно все треба їхати десь. І хоча приміщення ФАПу не закрили, але персонал скоротили. Тож нині фельдшер лишилась одна і змушена зі своєї пенсії платити жінці, аби та підтримувала чистоту в приміщенні. Такої медреформи медик з майже півстолітнім стажем не розуміє. Реформу проводила людина, яка виросла в Америці. Це не пристосовано до нашого життя, до наших прирівняти. Я була в Європі. Там є в кожної людини автомобіль. Він поїде до лікаря, він поїде в аптеку. А в нас люди, рівень дуже низький пенсіонерів. Їм навіть на ту маршрутку, щоб поїхати купити ліки, це треба 50 гривень, для тої бабці воно затратно. Фельдшер додає, медреформа має бути пристосована до реалій життя простих людей на селі. Тоді вона буде дієвою. А поки що Софія Смаль поспішає на виклик. Каже, зволікати в цьому питанні ніяк не можна, адже вчасно надана перша медична допомога – це чиєсь врятоване життя. Юлія Остапович, Дмитро Кудик з Луцького району для новин на часі.